секунд, ми перенаберемо. Ну і по Німеччині так здається, що і так б'є воно по нас не лише політично, але вже й от в контексті нашої попередньої теми. Ці ж ціни, які нині, по яких бізнес буде закуповувати газ, вони ж по суті продиктовані, десь кажуть експерти, і росіянами, які трошки прикрили свої підземні сховища, трохи зменшили видобуток і створили такі, ну, ледь не історично пікові ціни, там під $1000 за тисячу кубів підходить все. Ну, насправді багато спілкувалися з представниками експертів енергетиків, і вони кажуть, що там є і інші об'єктивні обставини, не можна все зводити виключно там до бажання якоїсь спекулятивної складової там з боку Російської Федерації. Тобто, але те, що в нас історичний був максимум зафіксований, якого раніше не було, і ціни зростають як на дріжджах, і питання в тому, що ми будемо робити? Чи збережемо ми транзит? Чи можемо ми бути впевнені, що в нас просто, ну там, елементарно ми зможемо забезпечити всі регіони газом? Тому що коли кажуть, та в нас в сховищах, у нас це Гуталіна, на Гуталінової фабрики, ми тут все. Питання в тому, що якщо ми не зможемо качати в звичному напрямку газ і виключно будемо говорити тільки про реверсну цю історію. Миколаїв, Херсон, там. Та там і не тільки складно. Не тільки південні, але й північ буде дуже важко опалювати. Тобто вони залежні від цього трубопроводу, тому що так постачається газ. І іншим чином, якщо там якісь там західні області ще якимось чином можна говорити про те, що реверс для них є порятунком. Тут ні. Тому тут питання і ціни, і кількості, і загалом, що робити, тому що вже багато хто каже, що дрова – наше все. І я вже почула про таке, що зараз найпопулярніше – це пилки-крадунки, знаєте, спиляв, я не знаю, там березу, сосну і побіг, знаєте. Тому тут треба вже з цим так само думати, що робити. Ну, від ситуації на газовому ринку до американського бюджету.